Говорили, балакали, а тепер сіли і вирішили децентралізуватися. В ідеалі адміністративних одиниць має стати менше, а ті, що лишаться, отримують ширші повноваження. На папері все виглядає дуже спокусливо. Закон передбачає об'єднання зусиль територіальних громад, створення спільних органів управління, спільних підприємств, об'єднання бюджетних ресурсів, які дадуть можливість громадам вирішувати ті проблеми, які в них є. Найгостріше питання об'єднання стоїть саме на селі. Планується, що дрібні села мають згуртуватися навколо населених пунктів з розвиненою інфраструктурою, тобто тих, де є школи, ФАПи, пожежні команди, розвинене комунальне господарство, а також правоохоронні органи. Але ключовим критерієм для визначення територіального центру має стати саме надання освітніх послуг. Ми повинні рахувати кількість дітей. Якщо, умовно кажучи, середня сільська громада може мати 2,5 тисячі населення, це може бути більше, може бути менше. Нам потрібно вираховувати, скільки дітей шкільного віку буде в такій громаді. На селі столичні ініціативи зустріли насторожено, адже у процесі децентралізації неминуче має зменшитися кількість сільських рад. Але об'єднуватися все одно таки доведеться, інакше громади втратять право розпоряджатися земельними ресурсами. Тільки об'єднані територіальні громади мають право розпоряджатися землею, це дуже правильно. Це теж є стимул для подальшої відповідальності. У крупних селах, навколо яких повинні об'єднуватися інші сільські громади, теж хапаються за голову. Де знайти кошти на утримання належної інфраструктури, зокрема доріг? Хоча оновлений податковий кодекс передбачає, місцеві бюджети зможуть підживитися за рахунок акцизних зборів. Водночас в облдержадміністрації підкреслюють, тиснути на сільські громади не мають права, можуть лише роз'яснювати. Облдержадміністрація не має вирішувати, яким громадам і як потрібно об'єднуватись. Чиновники стверджують, процес децентралізації – те, без чого не відбудуться інші реформи. Тим паче у країнах ЄС об'єднання територіальних громад свого часу теж відбулося, а Україні лишилося використати західний досвід. У Данії і Польщі цей процес триває багато років. Ми стільки часу з вами не маємо. Нам необхідно це зробити швидко, якісно, професійно. І тому я наголошую, що нам потрібно використати їхній досвід не тільки успішний, але і помилок. Отож, часу для добровільного об'єднання обмаль. Можновладці планують, що вибори до місцевих рад у жовтні 2015 року мають відбутися вже з об'єднаними територіальними громадами. Світлана Русіна, Юрій Чорний для інформаційного випуску.